Сучасні зупинки з розрахунковим часом прибуття транспорту, роздільними урнами для сміття та безкоштовним інтернетом почали встановлювати в Житомирі. За словами першого заступника Житомирського міського голови Сергія Сухомлина, компанія «Автоімідж» встановлює такі зупинки за власний кошт. В Житомире для этой компании это такой пилотный проект, поэтому она вкладывает эти деньги в город Житомир в надежде в будущем масштабировать это на территории, этот проект на территории Украины. Сегодня исполнительный комитет принял решение, утвердил схему установки, дал разрешение на установку еще 14 остановок. Окрім зупинки, представники влади Житомира також розповіли і про тролейбуси, які закупили для Житомирського трамвайно-тролейбусного управління. Ми отримали ті перші тролейбуси, про які так багато говорили вже, на які так багато було виділено коштів і міською радою, і обласною радою, за що ми їм дуже вдячні. Сподіваємося, що все ж таки ті плани, це 33 таких тролейбуса, ми їх отримаємо, таким чином вирішимо насправді велику проблему транспортну в місті Житомирі. А таким чином вирішимо ще одну проблему, це проблема нашого ТТУ, яке ми сподіваємося, що стане насамперед прибутковим. На думку Сергія Сухомлина, безкоштовний інтернет збільшить кількість охочих користуватися електротранспортом. Безплатний Wi-Fi, бесплатный интернет в транспорте, это еще дополнительный плюс, это получение платежеспособного пассажира для нашего трамвайно-троллейбусного управления. Поэтому мы вот сейчас, кроме покупки новых троллейбусов, понимаем, что нам необходимо перенаправить пассажиропоток с маршрутных автобусов, в первую очередь троллейбусы. Мы покупаем 33 троллейбуса в этом году, мы устанавливаем остановки, и вот это в комплексе должно дать возможность трамвайно-троллейбусному управлению получить дополнительные фінансові поступлення, а житомирянам – дополнительне удобство. Також представники міської влади запевнили, що в ТТУ планують обладнати безкоштовним інтернетом весь електротранспорт Житомира.